Параграф 15. політика більшовиків щодо України голодомор 1932-1933 роки зміцнення влади більшовиків в Україні на початок 1920-х років. Російські більшовики зуміли здобути перемогу у збройній боротьбі за владу на землях колишньої Російської імперії. Проте ця перемога була здобута ціною розорення країни через тривалі бойові дії та спробу шляхом насилля негайно побудувати комунізм, суспільство загальної рівності і достатку. Однак замість обіцяного нового заможного життя народ отримав злидні і свавілля влади. Невдоволення населення спричиняло великі і малі повстання. У 21 -му, 23 -му роках посуха призвела до великого голоду. Щоб утриматися при владі, більшовики в 21 році пішли на запровадження нової економічної політики. Неп вона передбачала часткове відновлення приватної власності та дозвіл на торгівлю результатами своєї праці. Особливо позитивно ця політика позначилася на житті українського селянина, який працею міг забезпечити свій добробут. За короткий час із 5 мільйонів селянських господарств 500 тисяч стали заможними. Більша частина, як тоді говорили, стали середняками, зумівши забезпечити собі пристойне життя і сплачувати державні податки. Зміни торкнулися і міста, де завдяки появі приватних підприємців їх тоді називали непманами, вдалося подолати нестачу предметів широкого вжитку і продовольства. Із поверненням достатку і стираннями з, з пам'яті важких років війни, українські селянин і житель міста почали більш прихильно ставитися до влади більшовиків, яку раніше сприймали вороже або з підозрою. Крім того, більшовики розуміли, що народ їх вважає за окупантів, прагнучи укріпити владу і зробити її у сприйнятті людей своєю, вони запровадили заходи щодо українізації. Українську мову проваджували в державних установах, школах на виробництві, у пресі тощо українців призначали до різних органів влади, щоправда, давали не найвищі посади. Крім того, було розпочато заходи щодо подолання неграмотності населення, створювали умови для розвитку української культури. Заручившись довірою частини населення, більшовики не полишали надій на здійснення комуністичних перетворень. Першим кроком до цього стало зміцнення влади у 1922 році. Щоб остаточно прив'язати Україну та інші держави до радянської Росії, було проголошено створення Союзу Радянських Соціалістичних Республік СРСР. Людям через засоби масової інформації освіту почали активно нав'язувати комуністичні ідеї. Поступово влада зосередилася в руках однієї особи. Йосипа Сталіна. Усі, хто був незгоден з його політикою, ставали ворогами народу і підлягали знищенню. Наприкінці 20-х років Сталін вирішив, що настав час для чергової спроби збудувати комунізм. А для цього слід було модернізувати промисловість і сільське господарство, здійснити індустріалізацію. Індустріалізація, створення галузей важкої промисловості, металургійної, машинобудівної тощо. Ці заходи мали бути втілені завдяки реалізації п'ятирічного плану розвитку. За цей час в Україні планувалося збудувати 400 підприємств, електростанцій, серед яких 14 підприємств гігантів, що мали стати найбільшими в Європі або навіть у світі. Голодомор 1932 1933 роки репресії. Спочатку населення, наткненне пропагандою і вірою у світле майбутнє, охоче взялося за справу. Проте невдовзі стало зрозумілим, що для такого грандіозного будівництва необхідні кваліфіковані робітники, інженери, сучасна техніка, гроші. Усього цього бракувало. Тому сталінське керівництво почало ліквідувати приватну власність. Усі підприємства, магазини, дрібні майстерні, заклади харчування переходили у власність держави. Робітників примушували працювати більше, а платили менше. Селяни мали здавати державі вирощений хліб за безцінь. А щоб надалі селянство не могло чинити опір, більшовики на чолі із Сталіним вирішили їх об'єднати. Колгоспи. Проте селяни не бажали добровільно йти в ярмо. Вони почали вирізати худобу, щоб не віддавати в колгопс було знищено 50% поголів'я, нищити сільськогосподарський інвентар. Особливо активно проти колгоспів виступило українське селянство. По всій Україні спалахнули повстання. Серед невдоволених стали популярними гасла про відновлення незалежної України. Сталінське керівництво було налякане тим, що воно може втратити Україну і вирішило раз і назавжди приборкати українців. Для придушення повстань застосували армію. Заможних селян і тих, хто не бажав іти в колгосп, назвали куркулями і оголосили ворогом, якого треба знищити. Почалось масове розкуркулення. У людей відбирали все майно, а їх самих відправляли на заслання до Сабіру. Було розкуркулено понад півтора мільйона осіб. Так селян вдалося насильно об'єднати в колгоспи, проте колгоспи не змогли виростити необхідну кількість зерна. Обсяги зібраного врожаю скоротилися, а Сталін вимагав усе більше зерна для потреб армії та населення міст, що зростало. До того ж, зерно можна було продати за кордон, а на ці кошти купити необхідні для індустріалізації верстати та обладнання. Влада почала застосовувати подвірні обшуки селян, але все одно зібрати необхідну кількість зерна не вдалося. У селах почався голод у 1932 році. Було засіяно лише половину полів. Відповідно, не було і достатнього врожаю дві третини від попередніх років. Проте Сталін на цьому не зупинився та вдався до репресій 7 серпня 1932 року. Уряд СРСР прийняв постанову про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперативів та про зміцнення суспільної соціалістичної власності. Згідно з нею, розкрадання майна колгоспів прирівнювалось до розкрадання державного майна та каралося розстрілом, а за пом'якшувальних обставин позбавленням волі на строк щонайменше 10 років. У народі цю постанову назвали законом про п'ять колосків. Крім того, до України було відправлено спеціальних посланців Сталіна, які мали забезпечити вилучення потрібної кількості зерна. Забрали навіть те зерно, яке мали використати для посіву нового врожаю. А вилучення всіх хлібних запасів призвело до ще більш масового голоду. Проте на українців чекало ще одне випробування, щоб покарати їх за непокору в українських селах почали вилучати не тільки хліб, а й усі запаси їжі. Села і цілі райони оголошували занесеними на чорну дошку. Це означало припинення в цих селах торгівлі і будь-якого постачання продовольства. Селян також не пускали в міста, які забезпечувалися продовольством, та в інші республіки СРСР. В українських селах майже не залишалося шансів на виживання. Вимирали цілі села. Так влада намагалася навчити селян уму розуму, щоб вони покірно працювали в колгоспах. Однак колгоспи до кінця існування СРСР так і не стали ефективними виробниками сільськогосподарської продукції. Зрештою, СРСР був змушений купувати зерно за кордоном. Сталінська влада намагалася приховати свій злочин. Голодних селян за допомогою армії не пускали в міста та за межі України. У той час, як в Україні населення вимирало мільйонами, на цілий світ проголошувалося, що СРСР успішно будує нове суспільство і ніякого голоду немає. До кінця існування СРСР про Голодомор взагалі заборонялося згадувати. Штучно організований владою голод в Україні отримав назву Голодомор. За підрахунками вчених від голоду померло понад 4 мільйони осіб. У 2006 році Верховна Рада України законом визнала голодомор геноцидом українського народу злочином комуністичного режиму. Це рішення підтримали десятки країн світу. Не тільки селяни зазнали утисків і репресій влади. У 1930-ті роки було винищено національно свідому українську інтелігенцію. Репресії не оминули і тих, кого комуністична влада вважала своєю опорою. Робітників і навіть тих, хто віддано служив владі, Сталін прагнув позбутися тих, хто міг у майбутньому розповісти про його злочин. Зі звіту міліції сіл Количівка та Янівка Іванівка. На колгоспному полі виявлено близько 12 квадратних метрів зрізаних колосків. Було встановлено, що колоски були зрізані колгоспницею біднячкою Коваленко Надією Миколаївною 14 років. Під час обшуку востаннє було виявлено до 15 фунтів трохи більше 6 кілограмів зрізаних колосків. Встановлено, що колгоспниця Коваленко на роботу в колгосп не з'являється, і сім'я опухла від голоду. Матеріали слідства передані в міліцію для притягнення до відповідальності. Бідняк колгоспник струк нарізав у колгоспі колосків жита. Така ж сама біднячка колгоспниця Оксинія Андросенко нарізала колосків ячменю близько п'яти фунтів. Усі вони також притягуються до відповідальності. Із листа британського журналіста Гарета Джонса, що був свідком голоду в Україні. 29 березня 1933 року британський журналіст Гари Джонс скликав у Берліні прес-конференцію, на якій вперше публічно заявив про катастрофічний голод в Україні. Голод практично скрізь, і мільйони вмирають від нього. Я бродив кілька днів Україну, і там не було хліба. У дітей боліли животи, всі коні та корови повиздихали, і люди також вмирали з голоду. Терор набув нечуваних масштабів. Писав він у листі батькам одразу після повернення із СРСР.